Pleasure of ours. Glad to see you again. Fine, thank you. Ну, у нас була остання зустріч. Моя last time. Рейка сказала про те, що ну, давай наступне разом з усім спотим. And that's exactly how it happened. That's correct. You had good meetings? Yeah, добре зустрічі пішли. Так, ми вчора цілий день працювали і на мій Я дуже рада, що ми зустрілися сьогодні.